У ворота львівської енергії хмельницький «Сокіл» поцілив тричі. Вдало спрямував м'яч до сітки Руслан Шеремета та каже, гол – заслуга не його особиста, а всієї команди. В кінці матчу вже хлопці, можливо, їхні підсіли, ми пішли в контратаку, забрали м'яч. Хорошо хлопці мене вивели один на один, хоча мені не вдалося конкретно забити, але я спонукав цьому, що мій партнер Падлюк Артур добив і вже в пусті ворота м'яч. У «Соколі» розповіли, до турніру готувалися за новою схемою. Результатом матчу залишилися задоволені, а от грою лише частково. На початку цього року ми трошки розвернули свій напрямок роботи з хлопцями, щоб йти в ногу з кращими командами Європи. Ми трошки напрямок підготовки поміняли це все. І тому десь було дуже видно, що два хлопці, таке враження, хлопці не грали собі, так трошки заторможено все робилось. Це суттєво, тому що стресова ситуація. У львівській енергії через поразку не засмучуються. Кажуть, приїхали не за результатом, а задля підготовки до нового футзального сезону. Результат, у всякому випадку, у нас він не виходить на перший план. Хоча, звичайно, ніхто не каже, що ми хотіли програти. Ми хотіли перемогти, старалися перемогти хід поєдинку. У другий день Кубку Свободи в Хмельницькому команди відіграють 3 матчі.